Переглянути підручники історії України Портнов виграв суд у Міністерства освіти і науки. З такими заголовками рясніли кілька десятків медіаресурсів, серед них більшість проросійських видань. Однак не бракувало і українських. Новину активно тиражував колишній очільник адміністрації президента-втікача Януковича Андрій Портнов. Одіозний політик виступив за те, щоб у підручниках історії України переписали сторінки про події Революції Гідності. І чи не одразу після засідання 6-го апеляційного суду заявив, справу проти Міністерства освіти він виграв. Переписати й забути адвокат Януковича хоче про історію сотень таких чоловіків, як Василь. Він 20 лютого на Інститутській отримав наскрізне поранення снайперською кулею та дивом вижив. За клопотанням Портнова в українських підручниках не мали б згадувати про злочини Беркуту. Куля, якою мене було поранено, була випущена саме з зброї бійця спецпідрозділу Беркуту. Важке дуже поранення, по всій діагоналі куля пройшла. І тому, коли така особа, яка взагалі не має гідності, як Портнов, подає позов, що це не Беркут стріляв мітингувальників, я є один як з тих, хто отримав кулю саме з цієї зброї, і це не зовсім є правдою. Із запізненням на кілька днів, та все ж, 6-й апеляційний адмінсуд Києва пояснив, рішення на підтримку Портнова не приймали. Навпаки, майже усі його позовні вимоги відхилили. Єдине, що таки зобов'язали зробити Міністерство освіти, так це надати відповідь на офіційні звернення Портнова, які вже рік лежать у міністерській пошті. Заступниця міністра Любомира Манзій каже, зроблять це найближчим часом. Для цього зберуть нараду. Втім, у міністерстві певні, переглядати підручник з історії України ніхто не буде. Ця подія мала місце в історії України. І діти мають знати про такі події, які були в історії України. Ми ж їх не будемо заперечувати, вони були. Школярі мають вчити всю історію України. Історик Іван Хома позицію міністерства однозначно підтримує. І водночас жартує, трохи змінити текст підручника все ж могли. Однак додавши туди більше історії про революційні звитяги українців. Коли ми говоримо про сам зміст, я, на мою думку, я би взагалі ще посилив, та, знову ж таки, інформативно, та, оці події, тобто, які називаю пов'язані з революцією на граніті, з помаранчевою революцією і, відповідно, Євромайданом є революція гідна. На мою думку, взагалі там замало інформації. Та. Тому що, наголошую, це події, вони мають таку саму вагу, як проголошення незалежності, та, утвердження державних символів. Адже це ті події, які цементують державу. Нардеп і екс-голова Українського інституту пам'яті пояснює, для країни-агресора надзвичайно важлива інформаційна війна. Відтак, не зумівши переписати історію, насправді проросійські політики вирішили банально зробити вигляд, ніби перемогли. Аби бодай в такий спосіб в очах росіян і багатьох українців поставити під сумнів події, які відбувались на Майдані. Портові компанії є просто інструментами російської пропаганди руського міра в Україні. Очевидно, що для Росії надзвичайно важливо дискредитувати Майдан, представити Майдан як переворот, використати цю сторінку з нашої історії. І саме цим і займається портові компанії. Поки що абсолютно безуспішно. Вся інформація, яку зараз поширюють деякі проросійські медіа, типу Страна.ua і так далі, про те, що нібито рішення задоволено, абсолютно діаметрально протилежне і неправдиве. Колега з партії нардепка Софія Федина переконана, уся медійна кампанія з запуску проросійських фейків – це серйозна прогалина у роботі теперішньої влади.
ми маємо не поодинокі ситуації. Тут і відсудження історії Майдану, тут і підручники офіційно надруковані з картою України без Криму, які нібито заміняють, але якщо ви бачили, заміняють тільки в електронній формі. Тобто певним чином створюються наративи, де будь-яка національно-визвольна боротьба є негідною. Додамо, що Портнов неодноразово позивається щодо трактування української історії. Так, узимку цьогоріч, окрім судового процесу через текст підручників, адвокат Януковича також поклопотав до суду, аби заборонити Київській міській державній адміністрації вшановувати видатних людей ОУН та УПА. Назар Мілінович, Олег Янко, Віталій Дмитерко, Олександр Горинчук та Юрій Руденко. Підсумки наживо. Телеканал НТА. Слава Україні! Прем'єра на телеканалі НТА. Підсумки наживо. Усе найголовніше за тиждень. Журналістські експерименти, гостра аналітика та особливий погляд зі Львова на події в Україні. Вмикай НТА щоп'ятниці о 19:00.